В мішки набирають пісок, потім їх покладуть на осколково-бойовий елемент СРСЗВ-17. Прилетів він в ніч проти 20 квітня. Тротил. В машинке есть электричество, замыкаются провода. Когда варится огонь, нажимается кнопка и срабатывает, дает электричество, и там детонатор срабатывает, и оно взрывается. Научно это имеет такой выгляд. Укрытие! Что? Приготовился? Огонь! Путин! Все, пошли. Да это еще слабо. Ну прикольно. А вас оно работало? Ця воронка та уламки, які залишились в ній завдяки мішкам з піском, нікого не травмували. Коли снаряди та ракети доходять до цілі та вибухають, то відбувається таке. Ще вчора тут працювали дантисти та інший персонал, розповідає Тетяна Гаврилова. Зараз так. Травматології просто нету. Все. Вона є, вона повністю розрушена. Вона є, але як би ні. Вот что произошло с нашими кабинетами, абсолютно, в которых мы работали и получали удовольствие. Час 15. Да, вот еще один кабинет. Ну, все, как-то вот так. Да, даже непонятно, откуда оно рвануло. Не ночував вдома, але прийшов, побачив це Олег Ткаченко. В ніч останнього обстрілу чоловік був на роботі. Что я видел? У меня нормально, а вот у соседа он разбитое окно, одно и балкон разбитый тут. Немножко поразбитого. На Миколаївщині протягом ночі тривали обстріли системами залпового вогню «Смерч». Уражено місцевий яхт-клуб, стоматологічну поліклініку та інші об'єкти мирної інфраструктури. Пожежі, що сталися внаслідок обстрілів, ліквідовували місцеві служби. Жертв серед місцевого населення немає. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь».